Всім привіт! Спільно з Tumivolt, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух. Привіт! І сьогодні в нас на черзі автомобілі. Третина населення Львова користується ними щодня. Ми сьогодні поговоримо про те, чи ж потрібно мати у власності свій автомобіль для того, щоб комфортно жити у місті. Також про електрокари, наскільки вони розвиваються та як розвинулись за останній час. І про шерінгові системи авто. Як альтернативу до володіння автомобілем. Звісно, що володіти автомобіль в пострадянському суспільстві вважається круто. І ще за рік до міської ради я теж собі придбав вже черговий автомобіль. Тому давайте подивимося, як це все розвивається, як у Львові розвивається автомобільна мобільність. Друзі, ми якраз зараз їдемо по частині майбутнього середнього кільця, по вулиці Липинського, почали від Богдана Хмельницького, і якраз на вулиці, на цьому перехресті мало бути за генеральним планом трьохрівнева розв'язка. Я навіть зараз не скажу, скільки мільярдів вона коштує, але за генпланом вона закладена. І ми зараз будемо їхати по умовному середньому кільцю і коментувати цю ситуацію. А також поговоримо про деякі питання. Чи треба загалом нам розв'язки? Чому збільшується з кожним роком корки і відповідно стояння в них? Також про підземні паркінги. Чому їх ще не так багато у Львові? Так, вони існують, але їх небагато. Так. Скільки насправді коштує мати у власності автомобіль? Та взагалі, чи потрібно його мати у власності? Чи можна користуватися шерінговими системами або, наприклад, таксі? А також, чи будуть мати електрокари переваги у нашому місті? І ще ми проговоримо з декількома цікавими людьми про шерінг, про досвід використання. Друзі, давайте, напевно, почнемо з того, що автомобіль – це комфорт, да, безумовно, особливо, коли в автомобілі є кондиціонер, система клімат-контролю. Звісно, що незалежно від температури і погоди на вулиці, ви себе почуваєте сухо і комфортно, як в тій рекламі колись про підгузки. Там. А ще з гарною компанією. А ще з гарною компанією можна за вашим вибором, звісно. Можна навіть трошки підзаробити, якщо ви використовуєте BlaBlaCar, наприклад, або інші такі програми. Але йдеться не про те. Якщо говорити конкретно про найшвидший спосіб пересування, найпрогнозованіший, то для себе я вибрав велосипед, і мені на ньому швидше і комфортніше. Якщо я говорю про прогнозованість, якщо зранку йдеться про те, щоб поспати зайвих 20 хвилин, поїхати на велосипеді, або не поспати, виїхати раніше, щоб на автомобілі доїхати прогнозовано, то я виберу поспати і їхати на велосипеді. Це мій особистий вибір. Хтось може зараз сказати, що ні, я працюю на автомобілі, мені треба інструменти возити. Друзі, абсолютно, погоджуюсь. В нас за моделлю міста, щоб ви розуміли, більше половини переміщень менше 5 кілометрів. Менше 5 кілометрів означає, що можна їх здолати іншим видом транспорту, ніж автомобілем. Тобто місто Львів дійсно місто коротких відстаней. І ви зараз бачите, як це все розвивається в районах, і буде все цікавіше, і ви будете мати всі розваги біля ваших домівок. Стосовно ранкових і вечірніх корків.
Насправді можна для себе організувати життя таке, яке воно вам зручне. Тобто, якщо вам потрібно на роботу вранці, ви можете все-таки якось трошки змінити час і, наприклад, їхати не на 9, а на 8 ранку. Я сина вожу до школи, ми виїжджаємо дуже завчасно і тому добираємося вчасно до школи. І ми не стоїмо там по 2 години в пробці, а за півгодини долаємо досить далеку відстань. А моя дружина, наприклад, обрала школу за іншою логікою. Не так, щоб виїжджати за 2 години до заторів, а так, щоб не возити далеко. І тому ми 1,5 кілометра від будинку водимо дитину, і дружина може взяти малу на візочок, посадити і пройтися пішки його забрати, наприклад. Тут просто суть в тому, що кожен вирішує так, як йому зручно. Абсолютно. Але найважливіше, що вам ніхто нічого не повинен, і що ви можете обрати те, як вам ефективно і зручно самі. Бо, в принципі, можна, так як Андрій вже говорив, можна пересуватися комфортно автомобілем, але це має якісь свої передумови. Так. Ще якщо говорити про місто, до речі, під'їжджаємо зараз до перехрестя Липинського-Чорновола, тут ще одна розв'язка. Тобто за той невеликий кілометр, який ми проїхали, вже 3 розв'язки, і це вже не 1 мільярд гривень, щоб ви розуміли. Якщо говорити про місто і яка задача взагалі перед містом стоїть? Задача перед містом не стоїть зробити розв'язки, чи мости, чи якісь кілометри вулиць. Задача перед містом стоїть забезпечити можливість людям пересуватись. Це дуже важлива різниця. Так? Якщо ми говоримо про європейські міста, то вони вже перейшли від цієї задачі мобільності, вони вже перейшли до задачі місто-місць, city of places, місто-місць. І тут якраз важливо підкреслити, що вони вже перейшли до того, що навколо вас настільки комфортне середовище, що ви можете далеко не переміщуватись, і кількість переміщень необхідних зменшується. Ми ще поки розвиваємося так з запізненням від певних країн на 30-40 років, і в нас поки що задача забезпечити можливість пересування. Всі розуміють, що для розвитку економіки міста мають бути ці вільні пересування. Так? Як їх забезпечити – вже питання. Тому що, якщо ми говоримо, є вулиця Липинського, там 4 смуги автомобільних, хідники, велодоріжки. Це приблизно 20 метрів ширини. 20 метрів ширини можна використовувати по-різному, абсолютно по-різному. До речі, ми ще до одного місця під'їжджаємо, це перехрестя з Ярошенка. І тут теж мала бути розв'язка, і ми зараз їдемо далі по середньому кільцю, по вулиці Ярошенка, яка зараз 2 смуги має. І проїхали щойно під естакаду і зразу розуміємо, що в цьому місці зробити дворівневу розв'язку можливо, але дуже дорого. І далі їдемо по вулиці Ярошенка, яка теж по генеральному плану має бути середнім кільцем. Говоримо далі. 20 метрів ширини можна використовувати по-іншому, і кожні 3 метри ширини, залежно від виду пересування, дають можливість переміщуватися різні чисельності людей. Давайте подивимось на цей графік. Залежно від виду пересування є різна пропускна здатність в кількості людей. Якщо нам треба перемістити 20 тисяч осіб з Сихова до центру, то на автомобілях нам треба 10 смуг руху в одному напрямку, на громадському транспорті треба 2 смуги руху, пішоходами і велосипедами треба теж по 2 смуги руху. Тобто, якщо тут Червоної Калини зробити просто смугу громадського транспорту і пішо-вело-зона, то вже буде можливість на 20 тисяч осіб. Або 10 смуг ширина проїжджої частини. І ви розумієте прекрасно, що якщо говорити про вулицю Свинціцького, то там можливості навіть 4 смуги немає розмістити нормально. Але, в принципі, якщо навіть 10 смуг побудувати, так як ми бачимо приклади в Штатах, вони все рівно нічого не вирішують. Вони вирішують щось на 1 місяць, на 2 місяці, а потім, перше, з'явиться попит і більше людей будуть користуватися автомобілями, а друге, це все треба обслуговувати. Так. І зараз ми заїхали, бачите, тут перед нами такий тупік, поворот на 90 градусів.
Але по генеральному плану тут іде пряма вулиця, і ми би мали пройти трошки над цвинтарем. Ну, там навіть є якісь були плани перенесення, перезахоронення, що я дуже мало вірю. Зараз це такий об'їзд навколо, і звісно, що тут 4 смуги розмістити буде дуже важко з нормальною пішохідно-велосипедною інфраструктурою. То, що Марта озвучила, якщо ми говоримо про американський досвід, то навіть Америка вже прийшла до того, що ми не здатні встигнути за рівнем того зростаючого попиту, який є від додаткових можливостей переміщення. Добре, це стосовно проїзду, а стосовно паркування. Якщо ти їдеш в центр на роботу, де ж залишати свої машини, напевно, треба підземні паркінги. Так, абсолютно. Якщо приїжджаєте в Європу, в Відень, не знаю, Краків, Варшаву, є дуже розповсюджене явище, як підземний паркінг. Абсолютно нормально, класно. Ніхто не звертає увагу, що паркінг підземний коштує порядка 1-2 євро, в залежності від місця, розташування від країни. Чому 1-2 євро? Хтось подумає, що тому що зарплата вища, тому вони можуть собі це дозволити. Насправді не зовсім так, тому що є ще розуміння собівартості. Скільки коштує збудувати, обслуговувати підземний паркінг в середмісті? Що ми розуміємо, що це комунікації, що це ґрунти, що це дуже стислі умови забудови з відповідним осушенням ґрунтів і так далі. Тобто це є певна технологія, яка може дозволити це зробити, але це буде, певно, коштувати. І вже порахували, що підземний паркінг коштує порядка 150 мільйонів гривень за один рівень на 150-200 місць. На прикладі Двірцевої це взагалі розклали і з інвесторами говорили і так далі. Вони не готові зараз інвестувати, тому що в нас тариф навколо абсолютно не відповідає економічно обґрунтованому. Цікавий тариф для інвестора починається від 25-30 гривень за годину. Нормальним він стає від 35 гривень за годину, в залежності від місця, знову-таки наповненості. Якщо в нас на вулиці Петрушевої, якщо в нас на площі Петрушевої 35 гривень за годину має коштувати підземний паркінг, а на поверхні на вулиці він коштує 15 гривень за годину, то, напевно, мало хто захоче будувати підземний паркінг. Тому тут, як на мене, дуже проста послідовність. Весь центр стає платним місцем для парковки, весь абсолютно. Немає можливості паркуватися під знаками. Є велика кількість інспекторів з паркування, які контролюють і забезпечують порядок в цій сфері. Місця, які є платні, легальні, відповідно, місто отримує податок, додаткове надходження, як збір за паркування. І тоді ми маємо ситуацію, коли дійсно ми можемо... Тобто люди мають звикнути, що паркування в центрі має бути платно, і це нормально. Якщо ви приїхали на автомобілі, що ви його залишаєте не просто в громадському просторі і забираєте ці кілька квадратних метрів, і він просто там стоїть, а за це якось треба платити. Ми ж розуміємо, що зараз їдемо по дуже класній ділянці вулиці Шевченка, яка стара, можна ще... Насолодитися горбиками з бурківкою. Так, яка вже, напевно, більше 40 років не ремонтувалася. І зараз, знаєте, що почався ремонт цієї ділянки. Напевно, десь до середини наступного року буде відбуватися цей ремонт і вже буде зовсім інша картина на цій вулиці. Ось зараз ще можна насолодитися. Якщо говорити про паркування, повертатись до теми паркування, звісно, що в центрі має бути все платно, тому що земля в центрі міста надзвичайно дорога, надзвичайно цінна, і не можна просто захламляти її автомобілями, які безкоштовно ставляться. Це треба дійсно переосмислити, і, напевно, не один рік ще піде на те, щоб всі переосмислили, що в центрі паркування платне. І, відповідно до того, підбирали свій найкращий спосіб пересування з врахуванням цього. І тоді менше буде бажаючих їхати на автомобілі,
і тоді дійсно будуть їхати тим, кому потрібно, які будуть розраховувати на те, що вони поставлять платно. Чим ближче до центру, тим дорожче. А який відсоток взагалі людей, котрі ставлять автомобілі на платні парковки, справді оплачують? Починали, коли не було інспекції з паркування, то це взагалі було менше 20% оплачували. Коли почала працювати інспекція, то поступово зараз порядка 50-60% вже оплачується. Тобто, якщо говорити про паркування, то в центрі воно платне, всі мають платити, і з збільшенням кількості інспекторів, звісно, що люди будуть платити. Тоді починається процес переосмислення, тоді попит відповідає ціні, та якщо ціна зростає, попит зменшується і так далі. Як тільки місто, як тільки люди будуть готові платити за додаткові місця по 35 гривень, коли вже все навколо площі Петрушевича буде так коштувати, тоді у нас буде черга інвесторів. Тут все дуже просто і лаконічно. І звісно, що коли в нас такий безлад на вулицях, ще далі, це паркування під знаками, на хідниках і так далі, який інвестор буде приходити в місто і хто захоче інвестувати 15-20 мільйонів євро для того, щоб потім дивитися на той жах, вже витративши кошти. Тому тут все зрозуміло послідовно. Зараз, до речі, 75 інспекторів вже додали, тобто їх вже буде загальна чисельність більше 100. Тобто, коли конкурс і так далі, це все процес навчання завершиться, то ми будемо мати вже більше 100 інспекторів, і це, звісно, допоможе місту краще поратися з ситуацією з паркуванням. Це класно. А скажи ще стосовно евакуаторів. Взагалі можуть евакуювати автомобілі, якщо немає власника автомобілю? І чого взагалі не евакуюють всіх, хто неправильно десь припаркувався? Сьогодні є вже можливість евакуювати, і в принципі всі можуть евакуювати, і поліція, і інспектори з паркування можуть евакуйовувати автомобілі, які перешкоджають суттєво руху. І ще є декілька причин принципових, за що можете евакуювати. В тому числі паркування на місці для осіб з інвалідністю, в тому числі це паркування на хідниках, на газонах, на громадських просторах. Є чітко прописані причини для евакуації. Основне правило – це за суттєве перешкоджання руху. Тобто, якщо стоїть на смузі, перешкоджає руху автомобілем, його можна евакуювати, якщо виділено, що це дві смуги. Так само смуги громадського транспорту, виділені лінії евакуаторів. Чому мало евакуйовують? Зразу можу сказати. Тому що сьогоднішній тариф 680 гривень не рентабельний. І фактично немає мотивації в приватних приватних власників евакуаторів співпрацювати з з інспекцією з паркування, з поліцією в тому, щоб евакуювати. Тобто сьогодні ви знаєте, що сьогодні Львівавтотранс оперує евакуаторами. Знову ж таки думали передати евакуатори, підняти тариф і розкрутити цю роботу. В результаті передали евакуатори, вже півроку тариф не піднімається. Багато дискусій на рівні виконавчих органів влади у Львові, тому можливо на момент виходу цього відео вже тариф підкоригований. Якщо ні, то підкажу, як можна це підсилити. Ще цікаво, наскільки ж дорого мати у власності автомобіль? Тут зараз не йдеться про купівлю, а якраз про обслуговування, бензин. От скільки ти, наприклад, на місяць витрачаєш на автомобіль? Я витрачаю небагато, напевно, заправляюсь раз на місяць, а то буває і на два. Дуже рідко користуюся автомобілем, хоча вже озвучував, що мені це надзвичайно подобається. І в 18 років, як тільки була можливість отримати права, я зразу пішов здавати на права. Навіть навчався в школі водійській ще до того, як мені виповнилось 18 років. Тобто я дійсно хотів, і я відношусь до тих, скажімо, хлопців, які в дитинстві мріяли просто мати автомобіль, але розумію, що сьогодні в умовах міста це не найкращий транспорт, як на мене.
Але коли ми їдемо з сім'єю за місто, або я їду там раз на тиждень в якийсь супермаркет, то звісно, що автомобіль це зручно. А що ти витрачаєш на автомобіль, Марта? Ну, в мене виходить десь 2-3 тисячі гривень на місяць, оскільки заправляємось бензином. Це коли треба сина возити до школи. Це трошки затратно, але ми вибрали для себе саме так. А коли це є літні місяці, то теж на закупи в метро, наприклад, їздимо на автомобілі, але на роботу в центр з Личаківської я ходжу пішки, або часом їжджу на трамваї чи на велосипеді. І це, в принципі, для мене зручно. Крім затрат на паливо, насправді вартість автомобіля володіння треба включити такі втрати, як втрата ціни. Тому що коли, наприклад, я купляв свій автомобіль, до речі, за рік до того, як почав працювати в міській раді, близько $30 тисяч коштував цей автомобіль. За 5 років, я його зараз, напевно, не продам навіть за $20 тисяч. Тобто, по $2000 в рік, якщо я навіть не користуюсь, я втрачаю. Тому що це ринок автомобільний, і він так працює. Чим старший автомобіль, тим він дешевший. Тобто навіть не задумуючись, $2000 я плачу в рік. І тому, власне, можна це все порахувати і подумати, наскільки зручно вам купувати власний автомобіль чи брати на прокат. І тут хотіла би поговорити з тревел-блогером, котрий має теж свій онлайн-бізнес, Орестом Зубом. Орест, розкажи, будь ласка, як тобі взагалі вдається у Львові жити без машини? Ти себе дуже обмежуєш? Чи ти все-таки якось знаходиш можливості пересуватись по місту, не маючи власного автомобіля? Я, в принципі, не відчуваю в цьому якоїсь потреби, насправді. Перш за все, проживаю в центрі, більшість справ в центрі, і люди, зустрічі, для чого кудись їздити, так? Крім того, в мене немає дітей, тому немає такої потреби, скажімо. При потребі кудись виїхати далі, я просто беру машину на прокат, з цим жодних проблем зараз немає. А якщо говорити про пересування на авто по Львові, це реально незручно. І навіть якщо відставити, скажімо, на задній фон цей принцип раціональності, то в грошовому аспекті авто – це певні витрати, так, само собою. І, наприклад, я користуюсь інколи Uber'ом, і я собі порахував, що, прикинувши так просто, що приблизно мені треба 30 років їздити на автомобілі, на таксі з тою інтенсивністю, якою я це роблю зараз, для того, аби принаймні покрити ціну середнього звичайного авто. І крім того, я активно подорожую, наразі побував вже більше як в 100 різних країнах світу. І навіть теж одного разу рахував, скільки мені ці подорожі коштували. І, в принципі, побачив, що відвідати 100 країн мені коштувало приблизно так само, як класна машина. Так? Тому, коли постає питання, або в тебе півсвіту в кишені, або крута тачка, я думаю, вибір тут очевидний. Друзі, зараз ми на квазі-кільці, яке було запущено минулого року. Зразу скажу, що світлофори тут будуть працювати в адаптивному режимі, коли поїде повністю вулиця Шевченка, тому що програма розрахована на те, що курсує громадський транспорт по виділених смугах і правильному розподілі потоків. Зараз ці потоки не так розподіляються, і для того, щоб не перепрограмовувати їх весь час, коли йдуть ремонтні роботи, то було прийнято рішення поки що, щоб вони не працювали. Плюс тут нема такого руху зараз. Тут так само мала бути розв'язка, згідно плану середнього кільця транспортного. Але, Марта, давай повернемося все-таки до каршерінгу і розкажи, будь ласка, чим краще каршерінг і чому він такий популярний в Європі? В Європі каршерінг популярний, тому що люди собі чітко прораховують, наскільки економічно вигідно їм мати у власності свій автомобіль. І коли, наприклад, ви не щодня використовуєте автомобіль, а лише, наприклад, раз на тиждень для того, щоб поїхати на закупи чи поїхати у відпустку, то вам набагато зручніше користуватися автомобілем ще з кимось. Якщо ми собі уявимо,
Уявіть, наприклад, навіть подвір'я біля вашого будинку. Воно все заставлене автомобілями дуже часто. І залишається мало місця для того, щоб діти бавилися, чи щоб люди просто проводили свій вільний час. А якщо собі уявити, що всі сусіди можуть користуватися одним автомобілем, просто брати його в різний час для того, щоб поїхати в якийсь більший супермаркет на закупи. Ну і з іншого боку, як я вже згадувала про те, якщо ви хочете поїхати у відпустку чи за якихось інших нагод, вам потрібно різні автомобілі. І коли ви користуєтеся, коли ви берете автомобіль на прокат, ви можете вибрати для певних моментів, для певних цілей один автомобіль, для інших інший. І Так, теж ну це вам не така треба гнучкість ремонтувати його. така певна, так. Тобто ви маєте вибір. І важливий момент, власне, що вам не треба думати, де його паркувати, не треба думати про те, Як його мити, обслуговувати, Так. міняти мастило, запчастини. Все роблять за вас компанія, яка надає цю послугу. А ви фактично взяли на годину, використали, як вам потрібно, чи на закупи, чи кудись, і поставили його на місце. Все. І Просто звичайно, що це має бути доступно, тобто, що ви не маєте там годину їхати до цього місця, де ви можете взяти автомобіль, потім годину назад. Тобто це має бути десь в кожному районі доступно, тоді це буде зручно. Ну, воно має працювати так, як зараз працює прокат самокатів. Що ви вийшли, набрали на додатку, 2 хвилини пішки, взяли автомобіль, через додаток розблокували і поїхали. Тоді воно працює. До речі, ми далі їдемо по Середньому кільцю, це вулиця Левандівська, переходить у вулицю Сяйво. Тут не пам'ятаю на перехресті, чи мала бути дворівнева розв'язка, але напевно, щоб мало бути. І далі там взагалі така дуже складна гряда розв'язок, яка пересікає Городоцьку, і ми потім мали би їхати вже на Кульпарківську по тій ділянці, яка не збудована. Давайте зразу вам скажу, багато було переглядів по Середньому кільцю, багато питань, багато хто не вірить, що це взагалі можливо зробити. Я думаю, що розв'язки в тій чисельності, там їх більше 20 розв'язок має бути на Середньому кільці. Я думаю, що це дійсно за великі витрати будуть. І місто Львів просто фізично не потягне. Ми зараз ще до того дійдемо, скільки зараз робиться ремонтів і скільки це коштує для міста. Але загалом Середнє кільце можна реалізувати, я в це вірю, переконаний в тому, але треба дійсно в тому, як кажуть, треба лупати ту скалу. І тоді все вийде. На цей рік я думав, що ми почнемо проєктування. На жаль, ще проєктування не почалось, навіть передпроєктні роботи не почались, тому що асигнувань, тобто коштів, не передбачено на цей рік. Ну, тут якби можна згадати багато різних комісій, але зараз не про те відео. Фінансування немає, робота не йде. Хоча проєктування, напевно, би було не менше 2 років, тому що складний об'єкт, багато різних перетинів, багато різних комунікацій, залізниця і так далі. Ну, це не простий проєкт точно, і вже вартувало би починати передпроєктні роботи робити. На жаль, не почалось в цьому році. Може ще почнеться, але це не точно. І якщо б у нас був навіть проєкт через 2-3 роки, то є навіть програми регіонального розвитку і державне фінансування, якщо Львів не зможе знайти там 2-3 мільярди на те, щоб зробити цей відрізок від Луганської до Городоцької, то ми б могли подаватися на ці програми, маючи проєкт. Коли ми проєкту не маємо, подаватися відповідно ні на що не можемо. Те, що він допоміг би розв'язати, не треба було б їхати в центр, розвантажити центр однозначно, це би так і сталося. І звісно, що треба зв'язувати не тільки автомобільно, а й пішохідно-велосипедно ці магістралі. Давайте тоді наберемо зараз одного знайомого, який займається каршерінгом в Києві, має такий бізнес. Тарасе, хотів з вами поговорити про каршерінг, як він працює в Києві і що не вистачає, що бракує, щоб він почав працювати у Львові. Перш за все, аби розуміти, що з'явився каршерінг, в принципі, як факт, як таке
скажімо, диво, да, чи такий формат бізнесу. Скажімо так, що ми, в принципі, працюємо трошки в нестандартному форматі, тому що, де-факто каршеринг – це одна з міських інфраструктур, да, один з видів транспорту, який дозволяє людям пересуватися містом. Від 75 гривень коштує година поїздки і там, від 529 гривень це доба коштує. В ці кошти включено вже паркінг, включено паливо, включено мийка автомобіля, страховка, все включено в цей формат цих коштів. Яким чином працює в Києві? Працює за допомогою мобільного додатку. Обираєте машину будь-яку вільну, бачите тільки вільні машини, відчиняєте її за допомогою мобільного додатку, пересуваєтесь з однієї точки з точки А в точку Б, залишаєте там автомобіль, зачиняєте так само через мобільний додаток. А покриття скільки автомобілів на Київ є? У нас зараз більше 350 машин, повинно Київ мати це приблизно 3,5 тисячі машин. Це середнє завантаження. 3500, в принципі, при розвиненому ринку, я думаю, що потенціал сягне до 5 тисяч. Але, середньостатистично це 3,5 тисячі автомобілів за Київ. Можна паркувати де завгодно, чи у вас є визначені зони? Ні, в нас є визначені зони, на даний момент вони визначені з того, що ми формуємо попит-пропозицію, тобто ми якщо, уявіть собі так, якщо це 3,5 тисячі автомобілів покриття, то де-факто Київ буде покритий на 100%. Там практично не буде сенсу, тобто Київ буде суцільною однією зоною, навіть там супутники міста будуть. На даний момент, коли ми маємо 350 машин, дійсно ми їх перетягуємо в ті місця, де є найбільший попит і де вони найбільш є затребуваними. Зрозумів вас. Ми розпочали скільки було? Да, а коли розпочали цей бізнес, цей сервіс, коли запустили? 18 рік. 18 рік. Тобто за 3 роки 350. А коли приблизно бачите, можливо наповнити його на 3,5 тисячі, як ви це? Можемо це зробити завтра, але при цьому повинна бути так само міська політика. От щойно вже згадувала про те, що в Антверпені розвиваються шерінгові системи таким чином, що електрокари заходять на ринок і і відповідно паркування безкоштовно, тобто є якісь переваги в тому, щоб користуватися електрокарами. Сьогодні з нами є Богдан Рогаля, керівник відділу продажів Go2You, і цікаво в нього запитатися, як розвивається інфраструктура для електромобілів та наскільки це популярний транспорт зараз. Давай подивимося, поговоримо тоді. Давай. Як ж насправді з вашої позиції розвиваються взагалі електрокари у Львові? Щодо інфраструктури, скажіть кілька слів. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у Львові, напевно, найбільш якісніше побудована інфраструктура для електромобілів. В цьому напрочуд дуже великий вклад зробила компанія Go2You, безпосередньо зарядки, біля яких ми стоїмо сьогодні. У Львові сьогодні побудовано таким методом. Це перше місто, в якому розташовані на всіх локаціях, скажімо, по периметру розташовані швидкісні зарядні станції. Цей комплекс це є по 50 кВт потужність, на інших кінцях є по 120 кВт потужності зарядні станції. Наприклад, жодне місто в Україні більше не може похвалитись такою кількістю надшвидкісних зарядних станцій. Також щодо розвитку електротранспорту у Львові, це, скажімо, найбільш яскравіше і в загальному в Україні виражено, починаючи з 2018 року, коли на електромобілі забрали взагалі оплату ПДВ. Скажімо, якщо в 2017 році це кожного місяця плюс-мінус це було там 20 автомобілів за весь місяць, там до 30 автомобілів кожного місяця реєструвалось, то починаючи з 2018 року це вже тенденція дуже зросла, і в 2020 році, 2019 роках кожного місяця реєструвалось понад 20 електромобілів. Тобто в 30 разів більше. Реально в 30 разів. І навіть під час пандемії, коли була пандемія у 2020 році, темпи розвитку електротранспорту, вони тільки піднімались доверху і не стояли на місці. Тобто там в травні 2020-го, порівняючи з 2019 роком, плюс там 30% порядка цих цифр було збільшення кількості реєстрації електротранспорту.
Може, щось скажете про економічну складову? Ну, тобто, якщо порівнювати автомобілі з двигуном внутрішнього згорання і електромобіль? Звісно, економічна складова це є, скажімо, це вже є як одна з бенефітів, які власник електромобіля отримує вже в процесі експлуатації. В першу чергу хочу виділити для власників електромобілів, що найкрутіше. Тобто ви вже більше ніколи не задумуєте заїзду на заправки по місту. Якщо у вас є можливість вдома заряджати в домашніх умовах чи навіть тих же самих 220 під'єднувати, ви завжди вранці виїжджаєте з повним зарядом і ви вже не думаєте посеред дня, куди заїхати. І наскільки вистачає? А в залежності, який електромобіль. До прикладу, якщо ми візьмемо сьогоднішній день найбільш популярний це Nissan Leaf, це там запас ходу 120-150 км. Якщо ми візьмемо Tesla, то це там починаючи 400-600 км в залежності від версії Tesla. Тобто це більш ніж достатньо. До прикладу, це Fiat 500 електричний, тут запас ходу 150 км. Мені вистачає цього запасу, ну реально десь на півтижня кожноденної поїздки по місту Львова. Я не переживаю щодо, коли мені треба десь заряджатись по Львову. Для мене є, скажімо, складовою, коли я під'їжджаю десь до прикладу, в якийсь торговий маркет, завжди є зарядні станції, я підключаю і заряджаюсь або вдома, або на роботі. У Львові вже є і в центрі, в кожному куточку міста Львова є розвинута дуже крута інфраструктура, що ви, поїхавши в будь-яку точку Львова, завжди зможете обрати зарядний пункт для себе і зарядитись впевненістю. І є також якась карта, де можна дивитися, Так, де є власне пункт зарядки? Є мобільний додаток, де ви завчасно можете, де ви бачите виключно безпечні і сертифіковані зарядки, тому що інфраструктура насправді трошки неякісно в Україні розвивається. Багато хто пробує встановлювати в принципі небезпечне обладнання для електромобілів, де стаються, насправді були випадки, електромобілі горіли і були інші плачевні ситуації. Ми виключно там, до прикладу, використовуємо виключно там безпечні сертифіковані зарядні станції, і однією з переваг, які є там, наприклад, в мобільному додатку, можливість зарезервувати зарядну станцію, де ви під'їжджаючи, там, наприклад, ви знаєте, що ви в обід чи ввечері, чи їдете по дорозі в центр чи до торгового центру, можете зарезервувати час наперед. Приїхавши до зарядної станції, ви завжди з 100% гарантією впевнені, що ви будете заряджатись на необхідний для вас час. Не буде, що перед вами хтось приїхав, приїхало одночасно, почубились біля зарядки, такого не буде. Тобто все максимально якісно, культурно. Ось. А щодо Львова, хочу сказати, на Львів на сьогоднішній день рівняються всі інші області по якості інфраструктури, навіть той же самий Київ, вони починають вже також бачити в цьому дуже багато перспектив. І, скажімо, не дивлячись, що, до прикладу, тут тариф коштує 9 гривень, це дорожче, ніж вдома заряджати. Вдома ви заряджаєтесь або гривню 68, або 90 копійок за 1 кВт. На комерційних зарядних станціях це від 5 до 10 гривень. Але потрібно розуміти те, що ви комерційні зарядні станції там лише в крайній необхідності використовуєте, коли ви десь подорожуєте, чи вам необхідно дозарядити, щоб доїхати додому, скажімо. І складаючи, якщо підсумувати все, що я сказав, комерційна складова на місяць складає, там, до прикладу, мені на Fiat це там гривень 200, порядка, я проїжджаю кожного місяця порядка до 1500 кілометрів, але це включно там от з нічним тарифом, коли є можливість заряджати, там, наприклад, біля офісу, деколи має можливість безкоштовно зарядити електрокар. Відповідно, це складова дуже порівняна. Ну і ще один з бенефітів – це є те, що не потрібно обслуговувати електромобіль. Тобто немає тут набагато менше рухомих деталей. І, скажімо, ще один такий бенефіт, який я хотів би виділити, це, до прикладу, коли ви стоїте в пробці, тобто інші, до прикладу, це дуже яро, я, до прикладу, замітив власників німецьких брендів автомобілів на двигуні внутрішнього згорання, і старших зазвичай автомобілів, тобто їх зазвичай дуже нервує в пробці стояти, паливо витрачається, а в електромобілі вас взагалі нічого не турбує, тому що поки ви стоїте, взагалі нічого не витрачається, і ви не переживаєте, що десь потрібно буде заправляти ще щось, ну, скажімо, тут зовсім інша філософія вже власників автомобілів. Сучасне місто – це простір для людей в першу чергу. Це тротуари без автомобілів припаркованих. Це місця, якими приємно гуляти, це чисте повітря. І автомобіль, звісно, що це є обов'язковий атрибут сучасного міста, який допомагає в роботі або в пересуванні. І автомобіль має вирішувати проблеми, а не створювати їх.
Так, у місті має бути зручно пересуватися усім. І водіям автомобіля, і пасажирам громадського транспорту, пішоходам, велосипедистам. Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний.